Мешканці будинку номер 2 по вулиці Петефі бояться за власне помешкання та своє життя у ньому одночасно. Нещодавно почалося укріплення фундаменту, однак з невідомих причин його так і не продовжили, кажуть місцеві. Я хочу спросити у всіх властимущих, коли вони свої дома строять, вони би заливали себе фундамент в мороз. Вашому дому в цьому році зроблять капітальний ремонт по укріпленню фундамента. Радуйтесь? Ми радуємося. Тільки тут нікого немає, вже морози скоро підуть. Зиму обіцяють, вроді би, холодною. Стурбовані люди кажуть, на їхню думку, роботи підрядники виконують неякісно. Вони прислали двох хлопців з спецучилища, десь років по 15. Вони тут вигрібали сміття, вигрібали з цієї ями. І все. Встретила я прораба, лізінця Александра Александровича. Я йому говорю, когда вот это все закончится, что вы дальше будете делать? Не волнуйтесь, мы все сделаем, мы все поэтапно будем делать, все сделаем. Внаслідок цього у людей почалися тріскатися стелі. Люди побоюються, що в один момент вона може просто завалитися. А якщо все це упаде, ми вам дороже будемо стоїти. Или похоронить, или просто нові квартири дати, в це я мало вірю, тому що ніхто із вас не розкошелиться. Напередодні жителі зверталися до чиновників. Розповідали про свою проблему, проте результату ніякого це не дало. Ситуацію нам прокоментував начальник управління міського господарства. Ми контролюємо це до кінця грудня, воно повинно бути закінчено. По їхнім технічним процесам, технагляд іде контроль за їхню роботу. Ми не можемо контролювати кожен день роботи підрядчиків, але вони повинні виконувати то по своїм технологічним проєктам. Вони відповідають за якість роботи і несуть відповідальність, і несуть гарантію за собою. Що гарантія буде 3 роки, чи 5 навіть років гарантії буде. І я не думаю, що їм зацікавлено, щоб робити щось не так. Варто сподіватися, що слова начальника управління міського господарства справляться та стануть реальністю. І роботи все ж таки будуть продовжені та виконані якісно.